І І сьогодні результати своєї дипломної роботи на тему структура і оптичні властивості низьковимірних молекулярних кристалів на основі ціанінових барвників. І почну я з анотації. У роботі проведено синтез та характеристику низьковимірних кристалів з використанням різних ціанінових барвників. Дослідження структури кристалів здійснено методами рентгенівської дифракції та спектроскопії, що дозволило виявити особливості агрегації молекул у кристалічній решітці. Вибачте. Оптичні властивості, зокрема поглинання та флуоресценція, були детально вивчені для розуміння взаємозв'язку між структурою і функціональністю матеріалів. Результати показали, що структурні особливості цих кристалів значно впливають на їхні оптичні властивості, відкриваючи можливості для цілеспрямованого налаштування характеристик матеріалів. Якщо говорити про теоретичні відомості, то я хочу більш детально розповісти про агрегати ціанінових барвників. Молекули ціанінових барвників виявляють унікальну здатність до агрегації, що призводить до утворення молекулярних нанокристалів у розчині та на поверхнях, таких як H-агрегатів та G-агрегатів, оптичні властивості яких мають екситонну природу. G-агрегати – це структури, що утворюються шляхом самозбірки і складаються з великої кількості молекул барвника. Вони виникають у висококонцентрованих розчинах, де розчинність молекул наближається до межі і мають структуру проміжну між аморфною та кристалічною. Тоді як висока концентрація молекул барвника сприяє утворенню G-агрегатів. Розчинники з низькою полярністю, низька температура та певні іонні умови можуть сприяти формуванню цих агрегатів. Це ви можете побачити на рисунку 1. Мета моєї кваліфікаційної роботи. Основною метою моєї роботи було дослідження структури і оптичних властивостей низьковимірних молекулярних кристалів, які утворюються на основі діакарбоціанінового барвнику TCC. Особливу увагу приділено вивченню агрегації цих молекул, впливу структури на оптичні властивості, а також можливостям регулювання цих властивостей. Об'єкт дослідження. У роботі досліджуються агрегати барвника TCC, які ми можемо побачити на рисунку. Вибачте. Як я вже сказала раніше. Експериментальне обладнання. Обладнання для проведення дослідження ми використовували наступне. Спектральний комплекс на базі мікроспектрометру. Ви його можете побачити на фото. А також спектрофлуориметр Люміна. Ви його також можете побачити на фото. Також ми використовували спектрофлуориметр Флютайм та люмінесцентний мікроскоп, які ви також можете побачити на фото. І тепер аналіз результатів. Барвник TCC у водних розчинах демонструє характерні для ціанінових барвників спектри поглинання та люмінесценції при концентрації 10 у мінус 6 степені і нижче. Їх максимуми ми можемо побачити на даному слайді. Крива загасання люмінесценції демонструє майже моноекспоненціальну поведінку з часом життя. Цей надзвичайно короткий час життя виникає внаслідок загасання люмінесценції, яке можна віднести до цис-трансізомеризації. Поступове збільшення концентрації барвника TCC запускає процеси його агрегації. Максимум різних смуг проведено на слайді. Спочатку в діапазоні концентрації барвника від 2 помножити на 10 мінус 6 степені до 5 помножити на мінус 5 степені, на 10 мінус 5 степені спостерігається посилення аж смуги. Слід зазначити, що це не призводить до появи нових смуг у спектрах люмінесценції.
Скоріше, це призводить лише до підвищення інтенсивності смуги люмінесценції, саме мономеру. При досягненні концентрації барвника TCC 10 мінус 4 степені виникають одразу дві додаткові смуги – H-смуга і G-смуга. Слабка смуга, що відповідає G-смузі, також з'являється в спектрі люмінесценції, додатково до мономерної смуги. Подальше підвищення концентрації барвника до 5 помножити на 10 мінус 3 степені призводить до домінування другої H-смуги над смугою H-димерів у спектрі поглинання, а також зростання інтенсивності G-смуги, яка стає найбільш вираженою смугою спектру. Подібним чином, спектр люмінесценції при більших концентраціях барвника демонструє вузьку смугу люмінесценції, яка достатньо виражена та відповідає G-агрегатам TCC. Слід зазначити також, що положення G-смуги поступово зміщується в бік коротших довжин хвиль. Поява вторинної H-смуги пояснюється наявністю більших H-агрегатів. Тобто при найвищій концентрації барвника крива згасання люмінесценції для випромінювання мономеру наближається до моноекспоненціальної картини, що дає час життя у півтора рази коротше, ніж що спостерігалось за відсутності агрегатів. Це зменшення тривалості життя можна пояснити резонансним перенесенням енергії від мономерів до G-агрегатів. Крива загасання люмінесценції для G-агрегатів демонструє коротший час загасання порівняно з люмінесценцією мономерів і описується двома експонентами, вибачте. З метою найбільш наочної оцінки параметру часу життя було використано амплітудно зважений середній час життя, як характерний параметр для визначення тривалості життя G-агрегатів. У цьому контексті середній час життя оцінюється як приблизно 0,13 наносекунди, що значно менше, ніж час життя мономеру відповідно до очікувань. Поведінка спектрів поглинання та люмінесценції G-агрегатів TCC при підвищенні концентрації барвника відповідає структурній моделі риб'яча кістка. Однак спектр збудження люмінесценції суперечить цій моделі. Дійсно, тобто, окрім вираженого збудження в G-смузі, спектр збудження люмінесценції G-агрегатів TCC виявляє лише один пік з лямбда максимальної, тобто дорівнює 568 нанометрів, що відповідає поглинанню мономерів. Наявність мономерної смуги в спектрі підтверджується перенесення енергії від мономерів до G-агрегатів, що випливає зі зменшення тривалості життя мономеру. Проте пік, що відповідає смузі поглинання H-агрегатів з лямбда максимальне 497 нанометрів, відсутній. У випадку агрегатів і структури риб'яча кістка така смуга має бути достатньо інтенсивною та чітко помітною. Відсутність смуги H-агрегатів у спектрі збудження люмінесценції G-агрегатів свідчить про відсутність перенесення енергії між ними. Таким чином, H-агрегати та G-агрегати, ймовірно, існують як окремі структури в розчинах. Ой. Висновок. У дипломній роботі проаналізовано структурні та оптичні властивості агрегатів тіакарбоціанінового барвника TCC. Показано, що він виявляє ефективну агрегацію у водних розчинах, утворюючи H-димери, H-агрегати та G-агрегати. При низьких концентраціях спостерігаються H-димери, а при помірних і високих концентраціях переважають H і G-агрегати. Смуги поглинання і люмінесценції G-агрегатів стають переважаючими лише при найвищій досліджуваній концентрації барвника. Незважаючи на спектральну схожість агрегатів з G-агрегатами зі структурою риб'яча кістка, люмінесцентна спектроскопія виявила відсутність взаємодії між H і G-агрегатами. Таким чином, у водних розчинах H і G-агрегати
існують одночасно і незалежно один від одного. Ці властивості можуть бути використані в подальших експериментах з використанням барника TCC, спрямованих на розробку нових оптичних матеріалів для потреб фотоніки та оптоелектроніки. Дякую за увагу. Дякую. Дякую.